Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, з моєї англійської дачки. Коротесенький огляд, як у нас справи відбуваються. Черики червоніють, сливки наливаються, вже біліють. У нас сьогодні спека неймовірна, але обіцяють грози. Це кругленькі чері, рожеві, смугасті. Ось перші вже почали наливатися кольором. І ось тут у мене оранжеві банани. Зранку один був жовтенький, а інші такі ледь-ледь. А за день спеки вже три набралися кольору. Ще день-два і вони будуть солодющі. Решта ще поки зелені, але вже почався процес дозрівання. Ура, ура, ура! Скоро будуть домашні свої помідорки. Ось гіганти. І один уже темніє. Ось так. Ось такі справи. Тут у мене огірочки. Зараз вмикну полив на ніч. У мене тут трубочка найдешевша, яка була, вона розрахована під крапельний полив, під тиск, але тут немає крану, тому великі дірки по таким шилом я попрокалювала. Звичайний шланг садовий, під'єднаний він до діжки з водою. Зранку налила, день постояла, вода тепла. Так, головне, що в мене тут малий буває, часто грається, перемикає. Я не пам'ятаю. Зараз треба покрутити, бо мулом засмічує. Потекла. Ось вода. Зараз ще трішки поперекриваю, щоб вона все потекла. Піду перевірю. Чи на той шланг вода. У нас спочатку набирається, труба наливається в товщину, а потім тонесенькими цівочками. Ось вже крапельки там сочаться, не видно. Зараз, може, знайду, де більша дірка. Труба товстішає. Огірочки. Огірочки ще поки не тече. Це забирає час, тому що в мене іде роздвоєння. І друга труба ось тут на ці кабачки. Трошечки набралася. О, крапає. Крапельки пішли під низом. Перші. Ну, до ранку діжка буде порожня. Ось потихеньку. Зараз повільно, бо поки під тиском вода набереться в труби, а далі буде швидше набагато. І треба труби повиймати. Ось тут занадто велика дірка. Ось аж тече. Але на ньому і кабачки є. Тут не видно, бо листям привалено. Тут гарбузи. Я не робила полив на гарбузи. Вони собі самі виживають, як хочуть. Сьогодні я їх підлила, бо спека була зранку. І наче живі, не засохли. Мені головне огірки. Огірки якраз наливаються. Знову висить. Холодною водою полили, курдупля зробився. Тому зранку поливати погано, бо вода холодна ще. І ось вони так реагують. Тому я тепер зранку набираю в діжку. Ось огірочки обірвала. Це там, де була попелиця,
грибком захворіла. Я пообривала все те листя. Щось вона, напевно, дірки позасмокчувала. У кабачків вже тече, тут ще ні. Сподіваюся, що полє. Зранку прийду, перевірю, чи мокро. Як ні, то доведеться поправляти систему. Ось так виглядають уже огірки. Тут навіть є горошок. Пізно посіяний. Ось він наливається. Малий буде в захваті. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.